Спортивні починання ніколи не бувають легкими. Завжди є ризик втратити стимул. Аби такого не сталося, дітям організовують зустрічі з титулованими особами, котрі можуть поділитися досвідом. Олеся Повх – легкоатлетка, бронзова призерка Олімпіади 2012 року. Саме вона проводила розминку на свіжому повітрі для вихованців ШВСМ. Вважає, що такі заходи є вкрай важливі. Я считаю, они просто необходимы именно для детей такого возраста, потому что они пока тренируются только со своим возрастом, они не могут увидеть спортсменов, которые в других видах спорта чего-то добились. Поэтому, когда они даже видят своих ровесников с других видов спорта, это их мотивирует. И вот такая массовая зарядка, я считаю, ну, может, она не несет как тренировка чего-то, но она несет заряд бодрости и энергии. Для самої Олесі Повх така ранкова зустріч теж принесла певну частку позитивних відчуттів. На самом деле, перед разминкой я очень переживала, потому что все-таки для меня это как ответственность. Поэтому сейчас я чувствую полный заряд энергии, потому что детки, они такие открытые, и они заряжают своей энергией, они отдают. И я очень рада, что меня привлекли к этому мероприятию. Це ідея нашого міністерства, яку ми всі підтримали і задоволенням впроваджуємо в життя. Адже ну, такі відкриті тренування, які проходять у нас, вони дійсно популяризують кожен вид спорту, вони залучають дітей та молодь до занять фізичною культурою і спортом. Тому що на цих відкритих тренуваннях у нас завжди присутня спортивна зірка, ми вже так кажемо, яка досягла певного високого рівня в спорті. Сьогодні це була Леся Пох. Це було останнє тренування на свіжому повітрі літа 2020 року. Якщо карантинні правила дозволятимуть влаштовувати аналогічні заходи, то традицію збережуть і у вересні. Микита Карпій, Владислав Овчаренко, телеканал Z.